зараз розпочинається дуже тихий і особливий момент церемонії. Я повинен вам підібрати зараз якісь красиві слова, щоб передати вам ті почуття, які переповнюють серце одного закоханого чоловіка. Я не знаю, що вам сказати, просто словами ці почуття висказати неможливо. Хвилюється, переживає. Але, незважаючи ні на що, він не може здержувати своє щастя. Сьогодні здійсниться сама заповітна мрія. Він довго йшов до цього дня. Він не здавався. Він не опускав рук. Сьогодні він неймовірно щасливий чоловік. Шановні пані та панове, наречений Олександр, зустрічаємо! Фата, зачіска, макіяж, але це не головне. Наречена – це особливий стан душі. Описки наші наречені, описки, крутливі описки. За вашою взаємною згодою шлюб між вами узаконюється державним актом. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Описки нашим нареченим! Дуже гарний і дуже терпеливий. Це дуже важливо. Я не знаю, хто міг мене терпіти, так як Саша. Дуже ніжний. Як чоловік, можна на нього покластися. Хочу побажати Саші витримки. І дуже хочу, щоб любов, яка в нього є до мене, вона ніколи не згасла. Чудова, ніжна, ласкава, любима моя дівчинка, яку я завжди шукав. Nothing but a low life.